Це проєкт «Відновлення міст». Сьогодні наша команда розкаже вам про місто Суми, яке живе під постійними ворожими обстрілами. Коли ми відбиваємо атаку шахедів, ми використовуємо все, що в нас є. Це пікапи, вогневі мобільні групи, це тут в небі стоять зоряні війни. Дізнаємось, як за таких умов відбувається відновлення та на чому місцева влада фокусує свою увагу в процесі відбудови. Місто розширяє систему укриттів за рахунок вже існуючих приміщень. В чому унікальність цього приміщення? Це тир. Тир, який переобладнаний. Тобто, оце таке довжелезне приміщення? Так, відповідно, тут повинні були тренуватися, тут повинен було кулеулавлювач стояти. Покажемо, як після обстрілів відновилась центральна міська клінічна лікарня. Більша відповідальність з'явилася. Зараз ми повинні боротися за кожного українця. Поспілкуємось з архітекторкою та громадською активісткою Оленою Довгополовою про проблеми, з якими стикається місто під час відбудови. Якщо оселити людей в умовні містечка для ВПО, то у людини починається регрес якийсь в їхньому житті. Він не може соціалізуватись. І це дійсно так. Тут не треба бути ВПО, щоб це зрозуміти. Поговоримо зі співзасновником місцевого онлайн-медіа «Цукер» Дмитром Тіщенком про культурний розвиток громади під час війни. Культура, вона насправді не таких бюджетів навіть потребує. Вона потребує скоріше інколи не заважати. Це перше. Друге, підтримувати якимись наявними ресурсами, які є у держави чи у міста. Мене звати Марко Савицький. Я архітектор та громадський діяч. Разом з Ukrainer ми будемо досліджувати відбудову українських міст під час війни, їхню ідентичність та розвиток. Я стану вашим провідником в проєкті «Відновлення міст». Ми спробуємо зрозуміти, як буде відбудовуватись наша країна, розкажемо про натхненні проєкти, успішні кейси та небайдужі організації, які вже сьогодні повертають життя у постраждалі внаслідок війни міста. Вітаю! Ми в місті Суми. Обласний центр, який майже 1,5 місяці перебував в оточенні російських військ. Періодично росіяни й досі обстрілюють місто. У місті сильно пошкоджено близько 1000 споруд. Замість того, щоб вкладати в швидке відновлення, місто вкладає кошти в безпеку, оновлюючи укриття, створюючи операційні та класи в підвалах, зводячи нові укріплення. Тим часом активна молодь взяла на себе питання культурного розвитку, створюючи різні заходи та ініціативи, які піднімають дух громади. Будучи на прикордонні, Суми мусять вкладатися в безпеку лікарень, шкіл та дитячих садочків. Прикладом важливості безпеки таких закладів слугує Сумська центральна клінічна лікарня, яка двічі зазнавала пошкоджень. Вперше російські війська обстріляли будівлю в березні 2022 року. Вдруге – рівно через 2 роки. У подібній ситуації заклади освіти. За час повномасштабного вторгнення загарбники пошкодили в Сумах 24 школи та дитсадки. Тож місто активно створює нові укриття в закладах, за які відповідає. Про стратегію убезпечення, яку обрали в місті, ми поговоримо із головою міської військової адміністрації Сум Олексієм Дрозденком. Хтось любить рибалку, хтось грати в карти. А я останні 2 роки любив їздити на полігон. 2 роки тому, після відступу російських підрозділів з півночі України, ми вже говорили з Олексієм про оборону Сум. Російська авіабомба впала, 8 будинків зруйновано вщент, до фундаментів постраждало близько 50, може й більше. Значна кількість загиблих одночасно було, більше 20 осіб, 9 дітей в одну мить. Це була така провокація, щоб сумчани побігли, поїхали, захотіли примусити їх використовувати зелені коридори. Герої цього випуску покажуть нам нові укриття, які з'явилися в Сумах з початку Великої війни. Загалом місту вже вдалося створити чи оновити понад 300 укриттів з загальною місткістю до 70 тисяч сум'ян. Те, що можна десь далеко від фронту, в містах, що там часом є моменти, коли до того ставляться поверхнево, там розчистили підвал, там багатоповерхівки, от і є укриття.
Тут інакше. За 2 роки, більше ніж 2 роки існування під постійними обстрілами різного калібру зброї, у вас, напевно, вже і виробилося своє бачення, які ці укриття мають бути. Спочатку ми в 22-му році так і робили, як всі. Тобто бюджету не було, ресурсу не було, тобто ми просто брали підвали, вичищали сміття, фарбували стіни. Тепер це вже може еволюція еволюції чи навіть революція. Оце приклад такого укриття, котре має бути нормальним. Воно не тільки для того, щоб укривати людей, воно ще й для того, щоб, оскільки ми тут в медичному закладі, то тут продовження надання медичних послуг. І у нас чимало лікарень саме в укриттях можуть продовжувати надавати медичні послуги. Укриття в центральній клінічній лікарні забезпечене енергоефективною вентиляцією. Тут є генератори, каналізація, запас води та швидкісний інтернет. Також в цьому укритті облаштована операційна з усім необхідним обладнанням. Є декілька палат і запас ліків. Левова частка коштів на облаштування такого укриття була виділена з міського бюджету. Також допомагали благодійні організації, такі як Добробат, Карітас, Право на захист та інші. Важливо так підкреслити, що загальна стратегія по медичних закладах – це щоб кожен став таким собі автономним осередком. В планах, що до кінця року ми медицину в місті взагалі закриваємо повністю, що у них укриття, у них електроенергія, у них там запаси палива, запаси води, каналізація, тобто всі оці вентиляції, обігріви, щоб ми прям всю медицину, ми вже близькі до цього, щоб це закрити. Лікарня сама по собі зазнала там 2 таких основних пошкоджень, тут були. Тобто це означає, що лікарня постійно під небезпекою. Так. І питання відновлення потужностей, тобто багато об'єктів інфраструктури, медичної в тому числі, йдуть 2 шляхами. Один – це ми маємо свій блок, один, який ми постійно його латаємо, закриваємо плитами, щоб найдешевший спосіб забезпечуємо якісь базові потреби лікування. Є лікарні, які постійно роблять ремонт, вилітають вікна, знову ставлять, вилітають вікна, знову ставлять. Який шлях обрали ви? Розумієте, що хворі люди повинні перебувати в нормальних, адекватних умовах, тому що від умов в лікарні залежить і їх одужання, їх настрій, їх налаштування на перемогу над якимось захворюванням. Нам допомогли другий раз, коли у нас сталася така ситуація. Безумовно, що міська рада підключилася, військова адміністрація і ДСНС. У нас практично до вечора вже були закриті всі ті прогалини, де вибиті вікна, були вибиті двері. Ми дуже швидко самі теж підключилися всім колективам, і вже через 2 дня у нас працювали відділення в повному своєму обсязі. А вже потім ми почали відновлювати все те, що було пошкоджено. Тобто, якщо ти хочеш зробити щось гарне, ти шукаєш шляхи, а якщо немає бажання до цього, то причини, чого це не зробити. Щойно ми закінчили першу трансплантацію серця в місті Суми. Зупинили тільки що штучний кровообіг, серце йде само, тиск 90. Паралельно з безпековими заходами в лікарні дбають про розширення переліку медичних послуг. Тут, окрім складних операцій на серці, започаткували практику трансплантації органів. Нет разряд. Есть разряд. Хорошо. Пошло серце. Зверніть, будь ласка, увагу, як у нас оформлені відділення. Кожне відділення у нас має свою якусь ізюмінку. А це відділення під час не було постраждалих, пошкоджень не було? Це ні. Ну, ті, що були пошкоджені, виглядають так само. Тобто ви вже встигли повністю відновити їх? Абсолютно. Вже ж час прийшов, все було зроблено через місяць, у нас вже все було добре. Якщо ви замітили, у нас в кожному відділенні така підсвітка,
Тому що коли наступає ніч, ми стараємося виключати все світло. А ця підсвіточка дає, по-перше, освітлення, по-друге, хворий там в туалет іде, чи йому до медсестри потрібно, то він бачить. Світломаскування у нас. Але зато у нас не видно, у нас все виключено. Така рекомендація Живемо в Ради таких оборони є. Ну так, у вас прикордонні міста, там, де літає техніка, Це ми яка таке самі потребує світла. придумали і вже спочатку зробили одне відділення, а тепер у нас вже у всіх відділеннях. Ортопедо-травматологічних відділення. Перше і друге, всі види складних операцій, ендопротезування. У нас навіть ендопротезування локтєвого і плечового суглоба проводиться. Це дуже рідкісно, і не всі Це було раніше, чи це от зараз останні роки у вас з'явилося? Ендопротезуванням і раніше займались, але локтєвий і плечовий суглоб – це унікальні операції. І це ми вже зараз зробили під час війни. Чи можете ви сказати, що під час повномасштабного вторгнення, тобто загострення фази війни, ви стали сильніші? Безумовно. Як медичний об'єкт, як команда? Безумовно. Ми багато чого досягли того. А в чому? От розкажіть про ту силу, ту додаткову силу, як супергероїв, що ви під час тих більше 2 років, як медичний заклад в собі розвинули і набули? Не можна ж дивитися на те, що війна йде, і сидіти і чекати. Ми повинні працювати, ми повинні розвиватися, ми повинні брати все нове. У нас лікарі навчаються, вони їздять на конференції, беруть участь у всяких тренінгах. І ми стараємося не тільки не відстати, а навпаки розвиватися далі. Крім того, у нас дуже сильна команда лікарського складу. І у нас дружня команда. Дякую вам за вашу працю, за вашу роботу щоденно. Дякую. Дякую. Це амбулаторія сімейної медицини, в якій приймають сімейні лікарі і педіатри. Обслуговують 13 тисяч населення місцевого, цілий мікрорайон. 6 березня, десь в 2-й годині. Оцього року, так? Да, був прильот від шахеда. Коли ми відбиваємо атаку шахедів, ми використовуємо все, що в нас є. Це пікапи, вогневі мобільні групи, це тут в небі стоять зоряні війни. То в результаті шахед зупинився в дереві, де і вибухнув. Ось в цьому тут дерево. Над нами, так. Дерево вже спиляло, згоріло. Ще пошкоджені дерева, але напрям його удару був в цю 5-поверхівку, і вибухова хвиля далі пішла в будівлю. Балкон 3-го поверху вже один відновлений, другий майже відновлений, другий поверх наполовину відновлений, була пожежа. Диво було ще в тому, що в спальні були діти. І полум'я від вибуху було в цю спальню. Вони вижили. Батьки також були тут. І щось уже відновлено, щось ще десь в процесі. Під час тієї масованої атаки шахедами в амбулаторії було вибито вікна та двері, пошкоджено стіни, потрощено меблі та оргтехніку. Тут зараз ще не працюєте, не маєте можливості. А вже З працюєте? першої доби, 6 березня, Ага. ми нікуди звідси не йшли, ми були тут весь час. Це дуже характерно Ми для прибрали людей і і закладів залишилися. цього і інших, що вони не зупиняються. Це якась така особливість в цьому регіоні. В прикордонних містах не чекають часу відновлення, а в принципі саме руйнування не є причиною зупинити надавати послуги. І це вражає насправді. Плівку натягують, підлогу прибрали, все, готові до роботи через години. Ну і таке звернення невеличке до екологів, коли ми говоримо про те, що нам треба берегти дерева для того, що це легені, що це є місце, де проживають там пташки, комахи. А є ще один аргумент: дерева допомагають, рятують людей дуже часто від таких вибухів. Це той випадок якраз. Так. Це той випадок. Тому дякую вам. Бажаю, щоб найшвидше ви вже в нормальних умовах приймали ваших відвідувачів, ваших пацієнтів. Дякую вам Дякую за вам вашу також. працю. Дякую. Також у місті активно створюють укриття в освітніх закладах і дитячих садках. Наприклад, підвальне приміщення стрілецького тиру в однієї зі шкіл переобладнали як безпечне місце для школярів.
Це, напевно, специфіка Сум. Сумщина, вона така Так. войовнича, ці історії про там Ковпака, це партизанський рух. Це у нас в крові. Козацькі, можливо, швидше. Навіть такі от ще той дух такий, він десь... Скифство, це Так. от, козацтво. Так. Да, Так. да. Це все наше. Да. Громадський сектор Сум активно відновлюється та розвивається. Урбаністи та запрошені експерти, муніципалітет та містяни активно працюють над розробкою стратегічного документу «Концепція інтегрованого розвитку громади». Про бачення відновлення міста ми поговоримо з архітекторкою та візіонеркою Оленою Довгополовою. Я з Донецьку, з 14-го року живу, працюю у місті Суми. Тобто ти вже фактично багато років, вже 10 років? Більше Ти- 10 більше 10 років. років ти вже тут. Так, можу порівнювати. Ти вже і порівнювати, і вже відчуваєш місто. Так, звичайно. Я його вже ідентифікую як свій дім. Розкажи нам трошки про свій дім. Що це за місто є? Це місто прихованих можливостей. Насправді у нас так прописано навіть в концепції розвитку. І це стає зрозуміло тільки тоді, коли ти трохи познайомишся з цим містом. Тобто ми маємо купу проблем, починаючи з того моменту, що ми так близько знаходимося до кордону, і це дає свій відбиток і на нашому розвитку, і взагалі в цілому на житті. Ми не маємо зараз величезного фінансування, взагалі ніякого фінансування для розвитку якихось нішевих розвиткових ініціатив. Зараз громада усі свої ресурси направляє саме на оборону, і ми з цим як громада погоджуємось. Зараз ми займаємось довгостроковим просторовим плануванням. По-перше, ми вчились півроку. Мене навіть наш муніципалітет долучив просто як громадську активістку. Я була занурена у роботу безпосередньо відділу архітектури і генерального плану. Ми півроку навчались. Це був проєкт урбаністичної коаліції «Розквіт». Створили проєкт мікрожитла для наших ВПО, для переселенців з метою, щоб затримати їх як ресурс у нашій громаді, тому що ми маємо величезні проблеми з відтоком кадрів і економічний розвиток, і створення ініціатив, інновацій і так далі. Про них без людей можна забути. І зараз це головна ідея цього міста. Багато хто боїться ту тему піднімати, тому що кажуть, у нас все ніби окей, у нас люди є, люди вертаються, такі дуже багато оптимізму. Але в той же час не звучать фрази, ну так, в нас відтік пішов, але ВПО компенсувало ці втрати. Тобто те, що ти говориш, що місто зробити привабливим для людей, які ще ближче до кордону, які, можливо, Суми обирають як місцем свого проживання, чи тимчасово, чи постійно, це вирішить проблему демографічну з точки зору експертності, спеціалістів. Ну, звичайно, просто зробити нових людей – це не вирішить проблему. Людей потрібно готувати, навчати, і це багато років на це піде для того, щоб ця ідея спрацювала. Я, наприклад, теж маю промах. Я не створила нових людей саме через війну і мою нерішучість в таких умовах стати комусь батьками. Тому, на мій погляд, це комплекс має бути заходів. Я чула думку, що багато хто залишається на Сумщині через можливість розмовляти російською, але я на 100% з цим не згодна. Я, в принципі, практично не чую тут російську мову. Хоча, може, тут справа у тому, ти знаходиш саме те, що ти шукаєш, і саме те, що ти хочеш побачити, почути. Можливо, це так працює. Але факт залишається фактом, що частина людей розглядає цей регіон як транзит. І це величезна проблема. Більш прогнозоване майбутнє, ніж, там, наприклад, поїхати кудись далеко, де ти взагалі не розумієш ні менталітету, ні немає ніякої взагалі підтримки. Тому, можливо, люди ще й бояться ризики, коли співставляють, чи залишитися тут в регіоні, де їм ближче, можливо, родичі ближче,
краще ніби для них це, ніж поїхати кудись. Але дуже часто це дуже помилкове було рішення на початку повномасштабки, коли дуже часто будували будиночки для ВПО, яке будувалося як тимчасове житло, а ставало постійним житлом. Я дякую, що ти це сказав. Я просто готова тебе за цю думку обійняти, тому що я її розділяю. Це дійсно так. Якщо оселити людей в умовні містечка для ВПО, то в людини починається регрес якийсь в їхньому житті. Він не може соціалізуватись. І це дійсно так. Тут не треба бути ВПО, щоб це зрозуміти. В Сумах ситуація не найкращим чином розвивається, знов-таки через брак ресурсів. І тому саме ми цю тему підіймали на проєкті. Тому що житло орендувати самостійно дуже важко через відсутність в людей ресурсів. І тому люди періодично повертаються в місця обстрілів. Місцева громада виграла грант на розробку концепції інтегрованого розвитку, що закладає основи того, який вигляд матиме громада через 10 років. Ми знаємо, що на Сумщині люди дуже активні. Тобто тут нема людей, які інертні. Ну, є, але багато людей – це є Слобожанщина, це є козацький край. Тут таке відчуття свободи, відчуття своєї землі дуже сильне. Які кроки громадські якісь структури, архітектурні спільноти робили вже і роблять зараз для того, щоб імплементувати в життя свої ідеї розбудови комфортної і безпечного міста Суми? По-перше, вони об'єднуються у спільноти. А якщо казати щодо професійних колективів, які об'єднані саме внутрішньою філософією, не бажанням заробити, а бажанням жити в місті, де просто умовно не соромно жити і класно проводити час. Такі спільноти є, і супер цікаво спостерігати, як вони формуються там з 2-3 людей. Потім через місяць ти бачиш їх 10, 20, 30, і це вже вростає в рух. Спільнота в нас діє, називається «Суми майбутнього». Вони класні, вони молоді, вони гарячі, вони іноді не слухають таких там трохи старших, мастодонтів. як я. Ну, я не скажу, що я мастодонт, але будемо казати, що я мастодонт. Окей, так. Вони іноді не хочуть чути щось, але вони мають на це право, бо в них є свій погляд і свій шлях. Я пишаюсь тим, що такі спільноти вони тут утворюються. У Сумах Олена ініціювала створення конопляного кластеру, який вирощує та селекціонує технічні сорти конопель. Із них виготовляють екологічно чисті акустичні та теплоізоляційні будівельні матеріали. Історію про інститут конопель у Глухові та компанію, що будує з конопель, можна переглянути на ютуб-каналі Юкрейнер. Уяви, що я тобі дзвоню зі Львова, наприклад. Я тут нікого, крім тебе, не знаю і кажу: слухай, дивись, я приїжджаю в Суми, можеш мені як архітектору розказати, що тут можна подивитися? Цікаве не з точки зору навіть просто рішень архітектурних, а певних інноваційних, які тебе, Марко, можливо, направлять в якомусь новому напрямку розуміння простору. Або об'єкт, з який нам, мешканцям Сум, радісно навіть перед львів'янами, що дивіться, ми вас здрючили, тому що ми вже пішли далі, ніж ви дали. Чи є щось таке в Сумах? Якісь кроки, які роблять молоді архітектори, громадські об'єднання архітекторів? Так, я думаю, що Суми якраз таки про людей і про активних людей. Я би дуже радила зайти в спільноту «Погріб». Там така креативна тусовка молоді, не завжди молоді. Часто збираються на концерти, на стендапи, на вистави. Все це організували архітектори і не тільки. Дуже раджу побувати у просторі «Дворик на Кузнечній». Це також громадська ініціатива, яка створювалась роками просто у звичайному дворику. І подивитися, що там відбувається зараз. Величезні івенти, величезні збори і класні люди.
Сумах є одне з найпотужніших таких майже незалежних медіа «Цукор», яке фактично форсить оте життя тих агентів змін, молоді, і стало до певної міри прикладом для багатьох медіа, таких молодіжних, андеграундних або соціальних медіа в Україні. Це як мед, коли я це чую, це дуже приємно, бо це все відбувалося на моїх очах. Але це якісь такі враження для людей, які приїхали з інших областей, це як виняток, а не як правило. Чи погоджуєшся з тим? Чи ти виняток, чи ти не погоджуєшся? Не погоджуюсь, бо спочатку з'явився цукор. Коли він набрав обертів, він став популярним і на місцевому і загальноукраїнському рівні, я думаю, що вже і модним. Почали створюватись інші ініціативи, такі як от я вже розповідала про Суми майбутнього. Тобто цукор, він створив сприятливі умови, показав, що так можна робити і що так треба робити. Тому не можу погодитись. Я думаю, що далі буде більше. Люди все рівно прагнуть бути почутими, прагнуть бути співзасновниками якихось змін. Людям це приємно. Ми скористаємося твоєю порадою. Напевно, що сьогодні потрапимо в ці локації, про які ти говорила, бо буде цікаво побачити їх зі сторони, побачити, чим живе оця молодь, яка змінює Суми. Бо це дуже надихаюче. Ми знаходимося в дворику на Кузнечній, який разом з одноіменним хабом став центром культурних змін для активної молоді міста Суми. Тут ми поговоримо з засновником хабу Дмитром Тіщенко про те, чим живе молодь Сум, про що мріє та як реалізує свої мрії в умовах війни. Хаб на Кузнечній розпочинав свою діяльність у 2014 році як благодійна організація для підтримки місцевих бійців АТО. Згодом діяльність розширилась до різноманітних освітніх та культурних заходів. За кілька років поруч облаштували дворик на Кузнечній, який додав можливостей гуртувати громаду через різні формати зустрічей та подій. Щоб облаштувати його, активістам довелося розчистити кілька шарів сміття. Пандемія потім, звичайно, всі ці речі прикрутила, тому що збирати людей стало важче. І 20-21 рік тут було дуже мало заходів, в дворику також було мало заходів, хоча в 21-му ми вже проводили, бо відкритий простір більш-менш безпечно було. 22-й рік перевернув якби частково це все. Тут, власне, на цьому місці вже 25 лютого зранку я зробив останнє фото хабу в нормальному стані, тому що потім його одразу почали закладати різними гуманітарними потребами. Все, що треба було теробороні, все, що потрібно було волонтерам, все, що треба було, в принципі, для оборони міста і для захисту. За 2 місяці це максимально прибраний стан приміщення, але секрети ховаються в цих 2 кімнатах. Вони полягають в тому, що тут досі залишились речі, які... скажімо, тут уже таке, це в масштабах міста, в масштабах потреб тероборони це дрібниці, але дороздаємо те, що залишилось. І, власне, займаємося більш такими вже стратегічними напрямками, типу тактичні аптечки. А в дворику коктейлі Молотова. І отака була зв'язка цих 2 локацій. І пізніше, коли вже російські війська відступили, і ми нарешті наважились визнати, що треба далі функціонувати, а не просто сидіти там на залишках якихось там консервованих помідорів, які просто вже нікуди вести, вирішили переосмислювати, що ми робимо далі. Зрозуміли, що в людей є запит на те, щоб зустрічатись. Не тільки обов'язково якісь прямо освітні заходи, хоча першими були якраз заходи, про те ми розбирались, чому так сталося. Історію Слобожанщини піднімали на гора, говорили про те, як зросійщили свого часу Сумщину і Суми, розбирались в цих питаннях і пізніше підключили ще туди таку культурну складову, тому тут зараз виступають регулярно і артисти, і музиканти, стендап-коміки, театр готується на вихідних теж показувати свою виставу, Національний театр академічний. Теж ми так стараємося співпрацювати, тому зараз це такий прям комплекс. У хабі на Кузнечній проактивна молодь створила та розвивала нішеве видання «Цукор», котре писало про культуру та життя міста. Із початком вторгнення команда переключилася на підтримку місцевих і підсилення оборонців міста. Нині «Цукор» – поважне та впливове регіональне медіа.
Що таке цукор? Ми розповідаємо про світлу сторону Сум, шукаємо історії успішних підприємців, митців, активістів, спеціалістів, науковців та інших ів, анонсуємо класні події в місті, інформуємо про різні можливості, знайомимо сум'ян між собою. Отже, цукор – це онлайн-медіа. Одного разу ми вирішили надрукувати журнал і зробили вже 3 випуски, майже всі з яких продані повними тиражами. Виходить, ми не лише онлайн-журнал, а прям справжнє медіа-медіа. Коли люди запитують, типу, як воно вийшло, парадокс в тому, що ми не планували. Ми ж не могли планувати пандемію, в яку ми класно зайдемо з запитом якимось зрозумілим, чи там, не дай Бог, війна. Ми хоч чекали, що повномасштабно почнеться, і такі, от зараз ми будемо робити найкращі репортажі з прикордоння, бо 22-й рік це там була ще така, трошки дика історія. Зараз є колеги, які їздять регулярно і набагато більше нас знімають, але в 22-му році ми першою делегацією поїхали у звільнений Тростянець на другий день. Почали фіксувати просто те, що відбувається. А до того, як, власне, місто було більш-менш розблоковане і оточене росіянами, то ми тут намагались підтримувати такий, якийсь, не знаю, дух незламності. Якби це пафосно не звучало, але реально людям треба було казати: ми на місці, ми працюємо, ми от зараз це робимо, давайте разом, приєднуйтесь сюди, надсилайте донати, ми закуповуємо це, комунікували там з командирами батальйонів, які тут були, тероборони. Тобто якісь такі процеси допомагали просто підсилювати. Тому, мабуть, вистрілило. Не знаю, але мені здається, що це просто правильно в моменті відчути, що зараз людям треба, а не сидіти там, не знаю, це дивно було б в березні 22-го року написати: ми там історія успішного підприємця, який відкрив кав'ярню напередодні війни, а зараз вона не працює. Це було не потрібно. І багато медіа деяких там взагалі закрились, особливо ті, які там були ручні, політичні, особливо з проросійськими нахилами, вони собі щось там сиділи на паузі до якогось часу. І, відповідно, а наша задача була інформаційний простір зберігати нормальним, проукраїнським, бо Суми завжди були парадоксально проукраїнські, як для регіону, який знаходиться безпосередньо впритул до Росії. І не було навіть відчуття, що ми щось вирішуємо. Все відбувається, як відбувається. Приходять волонтери, кажуть: відкрийте нам хаб, ми тут робимо штаб. Приходять волонтери, які кажуть: давайте ми будемо модерувати чат, бо у людей істерика. Приходять якісь психологи, приходять всі люди, починають якусь допомогу давати, і ти просто, задача це все як вам, як архітектор, буде зрозуміло, ці всі компоненти скласти в щось робоче, якийсь організм. Не просто кубики поскладати, щоб воно впало, а ти розумієш: так, добре, є такі запити, треба розбиратись тут, треба зробити оце, отут підставити, отут посунути, отут щось вирішити. Наші ініціативи, всі ці вело-СТО, зарядки в центрі міста, прибирання лісу, нетворкінги, концерти, стендапи, лекції. І ми ж розвиваємо дворик на Кузнечній і розумний хаб, аби було де зібратися і все це провести. Це вже більше схоже на діяльність повноцінної громадської організації. Так що таке цукор? Виходить, немає простої відповіді, але це не зупиняє понад 300 людей підтримувати наші спроби робити місто Суми комфортним для життя. А чи були спроби звертатися до фондів? Насправді, ти сказав фразу, що не завжди на гуманітарну якусь сферу дають кошти. І я знаю приклади, коли навпаки на військові потреби іноземні, європейські партнери не хочуть давати кошти. На культурні так, навіть на медицину військову не завжди дають, бо були випадки, коли ті ж самі наші партнери з Німеччини турнікети не давали на військо, то їх оформляли як тренувальні чи в центри дитячої швидкої допомоги, якось дуже хитро викручувалось. Культурні проекти, у нас є Український культурний фонд, якісь такі речі, чи ви писали гранти, чи ви зверталися? Так, ми працюємо з грантами. З точки зору міжнародної підтримки, це якраз єдине, така, з точки зору фінансів, за рахунок чого ми врятувались, як організація, як простори. В нас на сьогодні організація на 70% залежна від грантів. Єдине, чим я можу похизуватись, що до повномасштабної війни ми залежали на 100% від грантів. І оцей ось період воєнний, він нам допоміг залучити трохи коштів, тобто ризики зменшити залежності від донорів. І зараз фактично на 25-30% ми фінансуємось клубом цукру. Це люди, які вірять в те, що ми робимо, і хочуть з нами робити це. І там люди від 50 гривень на місяць собі підписуються, донатять цю суму коштів щомісяця, і ми потихеньку зменшуємо цю долю донорських коштів, тому що так, ми зараз за рахунок них існуємо, і за рахунок них, в принципі, маємо можливість провадити ту діяльність, яку робимо, але нам би хотілося вийти з цієї залежності. Ми буквально ось перетнемо відмітку в 30 мільйонів гривень за 2,5 роки, і це небагато яких локальних організацій можуть цим похвастатись. І не те, щоб зараз час хвастатись донатами, але з точки зору довіри для нас це принципова річ. І якщо ми раніше збирали з різними періодами падали донати до 200 тисяч гривень на місяць, то останні місяці, у зв'язку в тому числі з напруженою ситуацією, кілька зборів по 2 мільйони гривень закрились буквально за тижні.
І це говорить щось про довіру, про те, що не дарма ми звіти пишемо красиві, не дарма якби ми показуємо передачу обладнання, не дарма показуємо, не знаю, якісь нагороди від Міністерства оборони і ще щось, тому що людям важливо це розуміти, що вони не просто вкладаються в щось, що кудись там пішло, і добре, повіримо на слово. Ми стараємося якби тримати цей контакт, в тому числі скорочувати оцю дистанцію між військовими і цивільними, бо ми вже бачимо в цьому проблему і хочемо якось її вирішувати. І наостанок я ще хочу тебе запитати такий момент. Ми завжди, коли говоримо з візіонерами, а я тебе позиціоную як певним візіонером Дякую. міста Суми. Яке твоє бачення міста? Взагалі уявімо, що так, війна завершилась нашою перемогою. Багато людей, містян повернулися наші воїни, захисники, захисниці. І в яке місто ти би хотів, щоб вони повернулися? Я би хотів, щоб люди повертались до того, як ми щось зробимо з містом, тому що, в принципі, ми зараз робимо все можливе для того, щоб Суми стали рано чи пізно, залишились такими ж затишними, як вони є. Я думаю, що тут багатьом сум'янам буде зрозуміло, про що я, а тим, хто не з Сум, я, мабуть, не опишу словами, просто треба побувати. Навіть зараз, попри всю безпекову ситуацію. Я вірю, що Суми мають точно знайти якусь нову формулу, в чому ми можемо бути кращими за міста величезні, міста-мільйонники. І в маленьких міст є багато переваг, просто ми не навчилися їх бачити. Ми звикли, що ми периферія і так далі. Ми з цим боремося, з комплексом меншовартості. Ми маємо в чомусь бути кращими за Львів, вибачте. І ми будемо. І в якихось речах ми є, тому що багато людей тут залишається, маючи там навіть можливості переїхати до Львова, маючи свої бізнеси, або у нас сум'яни їдуть в Львові, відкривають бізнес і живуть на 2 міста. Дякуємо вам за, знаєте, кошти, які в тому числі надходять сюди в якості потім мілітарної допомоги. Тобто воно все от якось так цікаво функціонує, ми в це віримо. Я вірю, що місто має стати точно комфортним для підприємців, не обов'язково для іноземних інвесторів, їм, мабуть, важче буде доносити, але місто от має поєднати оцю ось залишитись затишним, бути таким динамічним, реагувати на нові виклики і розуміти, в чому ми краще, і просто працювати в цьому напрямку. В чомусь точно будемо. Зараз багато процесів триває, мабуть, Олена про це говорила, яким чином взагалі місто намагається віднайти свою цю нову роль. Ми розірвали остаточні стосунки з Росією, хоча до 22-го року багато заводів працювали на Росію. І зараз якраз момент X, коли треба визначатися. Я тобі як львів'янин дякую. І як львів'янин хочу побажати, щоб так, я хочу, щоб в Україні було багато таких міст, які становлять конкуренцію Львову. Бо інколи я як львів'янин не маю куди поїхати, крім Львова, де є нормально розвинута якась інфраструктура туристична, а хочеться вже мандрувати по всій Україні. І хочеться приїжджати в Суми, не бажаючи звідси поїхати назад додому. Тому я вірю, що з твоєю ініціативою, з твоїми друзями, з твоїм ком'юніті, з твоєю командою ви це все зреалізуєте. Мене надихають такі розмови як з тобою, як з Оленою, бо це якраз про ті змінотворення, і це про відновлення, навіть не про відновлення, а це про будівництво нового. Так. Тому дякую тобі вам. за цю Радий роботу, знайомству. дякую. І теж радий знайомству. Дуже довго думав над рефлексіями міста Суми. Це найбільше місто з населенням близько, трошки більше 260 тисяч населення по статистиці Шастарі. І, звичайно, найскладніше воно було не тому, що це обласний центр, це велике місто, а через те, що воно дуже нестандартно підійшло до принципів відновлення, якщо так можна навіть сказати. Основним пріоритетом міста, влади міста, керівництва, точніше, міста, виявилося пріоритет безпеки в прямому розумінні того слова. То більшість фінансів, більшість коштів бюджетних виділяється саме на створення розгалуженої мережі укриттів, сховищ. Місто своїм пріоритетом робить безпеку саме сфери охорони здоров'я та освітнього сектору. Туди йдуть максимальна кількість фінансування міського бюджету. До речі, на відміну від інших маленьких міст, Суми мають можливість власними силами чи силами підприємств забезпечувати свою безпеку.
Ми, коли проїжджали всі ці об'єкти, їх дуже багато. От просто нам показували всі там укриття, де вони є. Ми пояснили, що ми не маємо змоги все подивитися, але те, що ми бачили, робиться дуже швидко, насправді дуже швидко. По бюджету не космічні цифри, а абсолютно прийнятні. Це вже я, як архітектор, можу прослідкувати якісь там тенденції в бюджетах, в цінах на ринку. Реально доступно. І що я помітив, серед того всього хаосу, не хаосу, це швидше такого вулика прийняття рішень, коли на будь-яке попадання шахеда чи ракети з'їжджаються сотні різних людей з різних служб, Суми виробили дуже чіткий алгоритм прийняття рішень. Часті були випадки, коли відбувається прильот, влучання, і важливо координувати всіх тих, хто приїздить, тому що приїздять всі миттєво, і навіть були моменти, коли не встигають там рятувальники, а от і треба якось там люди, почекайте, благодійники, стійте, дайте, професіонали зараз оцінять ситуацію. Це я минулий рік пам'ятаю. Потім уже все окей, всі налаштувалися, і тепер все абсолютно чітко працює. І я коли приїжджу, то там уже є з ким працювати, є хто допомагає. І це у нас така риса, що всі набігають на місце прильоту, а не розбігаються. Спілкуючись з іншими містянами молодими, від них я постійно чув, що нас не до кінця чують. Нам не потрібна виключно безпека. Нам потрібно відчуття того, що місто живе. Нам потрібно відчуття такої єдності, щоб ми тут залишалися. Тому що якщо місто буде забите лише якимись бетонними блоками, людей буде дуже гнітити ці речі, молодь не буде бачити можливості свого розвитку, навіть можливості просто спілкуватися, і буде виїжджати. І місто посипеться. І тоді, коли місто посипеться, кордон з Мордором буде не там за стільки-то кілометрів до Сум, а буде набагато ближче. Тобто Суми посунуться далі, за людьми. Я простими прикладами приведу. Коли ми почали проводити заходи в 22-му році, коли, вірніше, навіть ще там Фелікс, наш друг стендап-комік, проводив в бомбосховищі, коли ще росіяни оточували місто, і проводив стендап в укритті, це була для нас така показова історія, що, почекайте, такий парадокс, да? Тобто ми собі щось там організовуємо, витрачаємо час на те, щоб зустрітись, поржать. Це перша думка. Ти, коли приходиш туди, ти розумієш, що ти отримуєш відчуття спільності, відчуття того, що ми тут всі разом і ми якимось чином об'єднані. Тому що це було умовно там 22 березня, і попередні там 22 плюс там скільки там днів лютого було, це була регулярна напайка з сніжним комом, яка погіршувала з кожним днем. І це була подія, коли я так подивився, думаю, прикольно. Тобто це може відбуватися в якихось більш-менш зрозумілих рамках, це актуально. І водночас це дуже і дуже такий величезний, середній палець русні, яка просто там намагається нас якби оточити, зупинити, окупувати, ще щось, а ми збираємося і ми про них сміємося. Я впевнений, що вони не дивляться там цей продукт безпосередньо, вони там не ображаються на це, але з точки зору того, як ми почуваємося в цьому, я до сих пір впевнений, що ми зберігаємо оцей вайб, бо буквально тиждень тому ми відкривали сезон дворику. Це якраз був пік оцих ось інформації, там Буданов заявляє, що Суми, там Сумщина, потенційний наступ, ризик, ДРГ і таке інше. І люди приходили не тому, що вони ненормальні, да? Не тому, що у них там слабоумія і отвага, ге-ге-ге, давайте ми сьогодні просто зустрінемося і поспілкуємося в дворику, бо це була така легка програма, не було ні ведучого, нічого, просто українська музика, і ми збираємося, спілкуємося. Прийшло там до 200 людей, яким просто треба було поручкатись, пообійматись, побачити очі в очі, що все, ми контролюємо ситуацію один з одним. І відповідно, якби там стосовно культурних подій, тут я точно прихильник, що вони мусять бути, але вони якби з точки зору бюджету не співставні з відновленнями, які потрібні там будівлям, інфраструктурі і такому іншому, тому що це точно пріоритет. І я би їх не порівнював просто тому, що культура, вона насправді не таких бюджетів навіть потребує. Вона потребує скоріше інколи не заважати. Це перше. Друге, підтримувати якимись наявними ресурсами, які є у держави чи у міста. Молодь в Сумах і взагалі в Слобожанщині
те, що от ми з командою побачили, це такі люди, які дуже спроможні до самовідновлення. Тобто це люди, яких не так легко ворогу буде своїм терором і залякати. Ми бачили повз всі дороги, по всі міста прикордонні є руйнації, і біля руйнації люди вирощують квіти. Тобто люди не збираються віддавати цей край, це край козацької слави. І цінно те, що молодь Сум, отака проукраїнська, а Суми виявилося для мене, це було таке відкриття. Я знав, що воно проукраїнське, але воно виявилося таке проукраїнське з корінням проукраїнським, козацьким, що дуже круто. І молодь це розуміє, молодь себе чітко артикулює, хто вони, де вони живуть, і що саме головне, що вони хочуть. Зараз наша громада виграла грант на розробку концепції інтегрованого розвитку, що, в принципі, закладає основи, фундаментальні основи, так, як буде виглядати наша громада за 10 років. Комусь може здатись, що це не на часі, бо невідомо, що буде там за 5 днів. Не знаю, горизонт планування, як кажуть військові, 5 годин. Але, на мою думку, дуже важливо зараз підготуватись, навчитись, спланувати, опитати, зануритись в проблеми людей, щоб, коли ми будемо готові, це реалізувати. Тому що зараз, що ми можемо бачити у місті і взагалі у громаді, це стихійно виникаючі якісь об'єкти, які не погоджені між собою, ані стратегічно, ані економічно, навіть візуально. Ми не бачимо єдиного стилю. Відбувається просто величезний хаос. І, на мою думку, через те, що ми не маємо якісного стратегічного планування. І зараз цим громада займається. Молодь Сум є дуже чесна, і її реально варто чути. Бо насправді це єдиний шлях для того, щоб місто в таких умовах, яких воно перебуває, не просто вийшло на нуль, як говорить керівництво дуже часто міст прикордонних, нам хоча б на нуль вийти, на цей нуль до повномасштабного вторгнення. А за допомогою молоді в тих містечках і містах, і в Сумах в тому числі, громада може вийти далі за нуль, з мінімальними ресурсами. Тому що активна оця молодь, вона це робить, не вимагаючи від влади шалених фінансувань, вона не вимагає від влади якихось там супер непідйомних преференцій. Вона це робить з власної ініціативи, вона це робить з вогнем в очах і робить з таким запалом, що от навіть я зараз на рефлексіях це проговорюю, і в мене все горить. Це молодь, яка запалила мене. І це дуже круто. Друзі, долучайтеся до нашої спільноти донейтерів на платформі Contribі та підтримайте Ukrainer. Підписуйтеся на наш YouTube-канал, діліться випусками в соцмережах, пишіть свої враження від серії та ставте вподобайки.